Хочу привітати команду Прикарпаття, щось коментувати по ярі, нема що коментувати, тому що великі ініціативи 80% до мене і привести собі в м'ячі, ну це треба мудритися. Тому десь я ще раз хочу привітати команду Прикарпаття з перемогою, а коментувати ігру не хочу. Для вашого клубу, для вашої команди цей сезон складається вдало. Команда дібралася до півфіналу Кубка України. Які завдання зараз на чемпіонат, на ту завершальну частину? На завдання ще спочатку стоїть чемпіонат, це вихід прем'єр-лігу. Але та, якщо ми втрачати будемо такі очки при повній перевазі, скажімо, на футбольному полі, ну, будемо розбиратися, тому що ми не маємо права так в другому колі роздавати очки, як зараз ми роздаємо. Більше кажу ще раз, при повному володінні ігрою ми вмовляємося провести. Якби нам забили, там да, другий м'яч хороший забили, якби нам забили якийсь там перший м'яч, я би там розумів, а коли ми даремо, це в мене є дуже великі претензії до своїх футболістів. Ви розумієте, що зміна тренера це завжди якось ну, впливає на гравці, я говорю про команду Прикарпаття, ви знали. Це якось вдалося в знаки, на вашу думку? Це завжди дає футболістам такий емоційний підйом, тому що завжди приходить свіжа кров, кожен футболіст хоче доказати тому новому тренеру, щоб залишитись в команді і на майбутнє. І зрозуміло, що десь і сьогодні і День міста, так само хочу привітати місто з святом, більше і перемога, подвійне свято, ще раз говорю це. У вас свято, а в нас не до свята. Вболівальники нарешті повернулися. Відчувалися? Ні, це дуже приємно, це дуже здорово, що вболівальники повертаються на стадіон, тому що ми граємо для вболівальників.